Сьогодні у Кременчуці місцеві правоохоронці традиційно звітували перед журналістами про свою роботу за останній тиждень. Головними темами розмови стали вибори міського голови Кременчука та порушення, зафіксовані під час виборчого процесу. Докладніше у наступному сюжеті. Керівник поліції Кременчука Вадим Могила вже на початку традиційного щотижневого брифінгу повідомив про те, що у зв'язку із трагічними подіями у Французькій Республіці, поліція Кременчука, як і всієї України, починаючи з 14 листопада, переведена на посилений режим несення служби. Нами усилені патрулі продовжують працювати по місту. Постійно лічний состав Кременчуцького відділу поліції 30% знаходяться в резервной, так называемой, группе для непосредственного реагирования на те или иные происшествия, на подозрительные предметы, которые, возможно, будут находиться где-то возле важных организаций и предприятий. Посилені поліцейські наряди патрулюють територію, за словами Вадима Могили, поблизу підприємств Кременчуцький нафтопереробний завод та молокозавод, а також під'їзди до мосту через річку Дніпро. І про вибори. Правоохоронці зареєстрували під час виборчих перегонів 31 повідомлення від громадян про порушення виборчого процесу. Із них 3 занесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зокрема, і хуліганські дії групи осіб по відношенню до молодих людей, які проводили екзит-пол на виході із виборчих дільниць у Кременчуці. Нагадаємо, що 15 листопада кілька молодиків облили зеленкою представників громадської організації, що проводила екзит-пол. Правоохоронці спрацювали оперативно і затримали зловмисників. А автомобіль, на якому пересувалися останні, поставили на штрафмайданчик автозаводського райвідділу поліції. Але ця історія несподівано отримала продовження. Близько 22-ї години того ж дня кілька чоловіків, оминувши прохідну, потрапили на територію штрафмайданчику і зірвали пломби з дверцят автомобіля. Коли ж на місце події прибули працівники поліції, молоді люди ще й почали погрожувати правоохоронцям. Серед порушників були відомі у певних колах адвокати, тому дії зловмисників виглядали абсурдно. Адже адвокати повинні були усвідомлювати, що вчинені ними дії протизаконні. Щоправда, поліцейські небезпідставно припускали, що один із адвокатів був на підпитку. Хочу сказати, що ті події, які навіть удивили, скажу, мене своєю дерзістю, нікому не дано право нарушати закон. Я вам хочу сказати, що в настоящий момент також нами вже встановлені інші транспортні средства, які точно так же передвигались і совершали дане правонарушення. Ми зараз проводимо перевірку, встановлюємо ліс, непосредственно, которые управляли данными транспортными средствами и находились непосредственно в этих автомобилях. Про розслідування цієї та інших резонансних справ Вадим Могила пообіцяв розповісти вже наступного тижня.